16:30 на годиннику. До вашої уваги денний випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Вітаю вас. У Миколаєві сьогодні вранці з Інгульського мосту стрибнув чоловік. Від отриманих травм помер на місці. Доля секунди він упав, полетів донизу. Леонід Канівиченко працює охоронцем. Сьогодні о 8 ранку заступив на чергування, а вже за годину побачив на мосту чоловіка, який збирається стрибнути. 9:20 побачив на мосту чоловіка по цю сторону вже огорожі. Попросив його, щоб він прекратив оце все. Він ні слова, ні півслова не сказав, зразу полетів донизу. Про свій намір покінчити життя самогубством чоловік попередив товариша. Останній одразу зателефонував до поліції. Патрульні намагалися зупинити людину, але той стрибнув одразу, як побачив поліцейських. Зараз слідчі зв'язуються з родичами. Причина самогубства невідома. Померлому було 59 років. Він загинув на місці. За вказаним фактом поліція розпочала кримінальне провадження, як того вимагає процедура за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Самоумисне вбивство». Зараз поліція встановлює всі обставини трагедії та причини, які призвели до такого вчинку потерпілого. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Центральному районному суді Миколаєва о 14:30 мали оголосити рішення щодо обрання запобіжного заходу Олексію Казимірову. Засідання тривало два дні. Суддя Світлана Скрипченко подовжила термін перебування у нарадчій кімнаті до 10 години 5 травня. А ми продовжуємо. Зграя вуличних псів, потрапивши на територію Миколаївського зоопарку, вночі загризла сімейство південноамериканських альпак. Сталося це в ніч проти 1 травня, оприлюднили інформацію вчора. Заступник директора зоопарку Юрій Кириченко розповідає, на камерах відеоспостереження видно. Собаки на території з'явились о 4 ранку. Охоронці помітили та сповістили керівництво о 6 годині. Визвали поліцію. Поліція зафіксувала факт гибелі животних. Викликали поліцію. Поліція зафіксувала факт загибелі тварин. І нашими співробітниками ветеринарної служби були запрошені співробітники міської ветеринарної служби, які були присутні на розтині загиблих тварин. І лікарі підтвердили факт насильницької смерті від собак. Факт насильницької смерті від собак. Альпак Миколаївському зоосаду передали в 2013 році зі львівського зоопарку «Лімпопо». Збиток для Миколаївського комунального підприємства склав 180 тисяч гривень. Дуже красиве і декоративне животне. І вона... Дуже красива декоративна тварина, дуже така яскрава і помітна. Було б дуже цікаво за ними спостерігати, але ось тепер, може, десь в іншому місці. Наскільки вони рідкісні, ну, можна, не буду нічого говорити. Зайдіть на сайт, купити таку тварину, дізнайтеся, скільки вона коштує. Миколаївський зоопарк звернувся із претензією до Одеського агентства безпеки «Центр», яке займається охороною комунального підприємства. Вимагають відшкодування збитків. Позицію фірми нам розповіла прес-секретар Наталя Просатій. Насильно того, що то, що касається наших охранників, річ іде про те, що щодо того, що стосується наших охоронців, мова йде про те, що вони були повністю компетентні в своїй роботі і дотримувались регламенту роботи, тобто все необхідне, обходи та відеоспостереження і все, що включає їх функціональні обов'язки, були дотримані повною мірою. Функціональні обов'язки були соблюдені в повній мірі. Щодо відшкодування, представниці агентства безпеки запевнила, діятимуть згідно з законом. Річ іде про те, що на даний момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин. Йдеться про те, що на цей момент ми проводимо внутрішнє розслідування всіх причин того, що сталося, і щодо зміцнення об'єкта при підписанні договору надавали рекомендації, наскільки вони були дотримані чи ні. Саме крізь такі дірки у паркані на територію зоопарку і забігла зграя собак. Після того, що сталося, їх почали закривати підручними засобами. Ми надалі слідкуватимемо за ситуацією. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась ювілейна виставка миколаївської художниці Світлани Завтури. В одну експозицію об'єднали роботи різних творчих періодів. Усього представлено 102 полотна. Серед них пейзажі, портрети та натюрморти. Виставка «Місті Миколаєві».
славетного митця Світлани Завтури в чудовому обласному музеї. Головній його залі. Відкрито. У виставкову експозицію об'єднали 102 картини на полотнах, пейзажі, портрети та натюрморти. Знаєте, я така люблю уют, така жінка, люблю хазяйство. І натюрморт, він, знаєте, він завжди на кухні у жінки на столі, завжди. Але я дуже хотіла, щоб він став таким, знаєте, яскравим для жінки, гарним, таким, знаєте, як необидяним, ну, як звичайний. А воно було завжди дуже красиво. У мене навіть на столі завжди дуже гарно. Світлана Завтура приурочила виставку до свого ювілею. Зібрані картини відображають творчий шлях художниці від 90-х років минулого століття до сьогодення. Такої цікавої виставки, виставки, яка би захоплювала всіх глядачів від мала до велика, ну, давно вже не було в музеї. Я дуже радий, що Світлана обрала для своєї власної ювілейної виставки саме наш музей. І ця виставка є дійсно подією цього 18-го року. Дуже цікаві види знайомого Миколаєва. Це незвично бачити його не тільки наживо, а й на картинах. Досить реалістично, дуже знайомі краєвиди. На картинах Мигії дуже така гарна передача образу. Все просто і реалістично. Просто цвіти, все реалістично. Ой, натхнення приходить тоді, коли ти закінчуєш роботу і бачиш, що ти там з чимось не вийшло з тебе щось, і ти думаєш, ну все, в слідчій роботі я це зроблю. Звісно, дотягую і цю роботу, але вже строїться, тільки її дописують, вже йдуть плани на іншу, на іншу, на іншу, воно в голові не зупиняється. Ювілейна виставка триватиме до 27 травня. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. День єдинства та радості Лахба Омер відзначили вчора миколаївські євреї. Пройшли святковою ходою головною вулицею міста Соборною. Цей день Миколаївська єврейська громада відзначає 20-й рік поспіль. Головна мета – продемонструвати цінності єврейського народу. Любов до ближнього, дотримання шабату та законів Тори супроводжував святкову ходу головний раввін міста Шолом Готліб. Лахба Омер – свято єврейського календаря. Його відзначають на 18-й день єврейського місяця Іяр. Це свято описано в іудейських легендах. За словами головного раввіна міста Шолома Готліба, одна з легенд стосується учнів рабі Аківи, які вивчали Тору, закони Мойсея. Найвідомішим серед учнів вважається Шимон бар Йохай. Сьогоднішнє свято, сьогоднішній день в єврейській традиції називається свято Лахба Омер. Цей день присвячений одному з найвеличніших єврейських мудреців. Звали його рабі Шимон бар Йохай. Рабі Шимон бар Йохай – він засновник Кабали, вчення Тори. Цей день він позначив і оголосив як особливий день, заслужений день для того, щоб відчути благо, світло і благополуччя. До параду долучилися 300 учасників, серед них – діти. Очікує початку 13-річна Анастасія. Хоче, аби городяни дізналися, які традиції є у євреїв. Ми повинні пройти парадом по усій соборні, показати усьому Миколаєву, що ми євреї, ми повинні святкувати свої свята, які в нас традиції, щоб усі бачили, розуміли, що це таке. Інші люди, які не розуміють, вони іноді до нас підходять і кажуть нам, а що це таке, що означає це свято, що ви взагалі святкуєте. 10-річний Ярослав прийшов з мамою. В параді бере участь перше. Очікує на святкову програму. Будуть стріляти з луків. Стрілятимуть з луків – це свято. Стріляють з луків, запалюють багаття і усі веселяться. Від Соборної площі до обласного палацу культури. Хода рушає.
За традицією, після параду єврейські сім'ї вирушають на природу. Для дітей влаштовують змагання зі стрільби з луку. Кульмінацією свята вважається розпалювання вогнища. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо вже о 17:00. Тетяна Філіпова розкаже більше. До побачення.